Так, всім привіт. Кожен із вас, мабуть, гортаючи стрічку в Facebook, натрапляв на такі пости, коли патрульна поліція звітує про свою роботу. Як вони там розписують, що вони склали стільки-то матеріалів, скільки було викликів за енний період там часу. І один з таких пунктів цікавих є складення матеріалів по статті 130 КУПАП. І от в сьогоднішньому матеріалі ми вам все ж таки покажемо, як це відбувається на практиці все. Як проходить складання матеріалів, як відбирається пояснення, як вони себе ведуть в суді і що вони говорять в суді. І все ж таки, чим тоді обертаються суди за допомогою фахівців у галузі права. А отже, якщо будете дивитись уважно відео з бодікамер поліцейських, то на бодікамерах буде видно, як все ж таки знімали постановочне відео, як змушували людину говорити, що скажи отак, отак, тому що в разі цього, якщо ти нам ти цього не скажеш, то будемо евакуювати твій автомобіль, заплатиш більший штраф і тому подібне. Але коли поліцейські з'явилися в суді і їм почали ставити питання саме по їхній професійній діяльності, то склалось таке враження, що люди з цим стикаються вперше, і вони не могли зрозуміти навіть суті цього питання, які ставив їм адвокат, який задавав їм суддя. Суддя вже навіть викликав одного поліцейського до себе і показував, уже йому пальцем показував, чому іде і що неправильно, і що не так. Але поліцейських, мабуть, і по цей час не може зрозуміти все ж таки, що йому хотів показати суддя і що він хотів йому довести суддя. Ну, це все із-за того, що поліцейських, як ми знаємо, брали по оголошенням. Неважливо, є в тебе юридична освіта, немає в тебе юридичної освіти, випускають тебе на лінію. І такі фахівці пишуть адмінматеріали, а потім у Фейсбуці вам звітують про те, що вони склали скільки-то матеріалів і тому подібне. Але ніхто в суть так і не вникає. І отже, завдяки злагодженим діям фахівців галузі права, суддя встановив під час розгляду цієї справи, що все ж таки в діях водія відсутній склад адміністративного правопорушення, що, в принципі, і вартувало того доказати. Тому дивіться уважно, спостерігайте за нашими каналами, пишіть свої враження і гарного всім дня. Нічого, ти нічого вибирати не будеш. Перестала Сипати не побудемо, то що ти поділаєш? Ну так, як вчора, то не надо.
Хорошо, хорошо, давай. А в синий еще что? Не знаю. Снизу. А вы снимаете? Я просто знаю, я фізично особа, иначе не давала забыть. Кто вас не снимает? На съемку. Да. Если бы вас спитали, вы вас бы спитали. Добрый день. Добрый день. Добрый день. Давай быстрее. Все, давай быстрее. Давай быстрее. Вот это по спорте перемоги находится, Андрей Михайлович. Что это за... Номер два. Пожалуйста, шановные, эти вот камеры, выходим. У нас есть непередбачено с вами у парикмахерки Павла. Какие дни? Ви в нас за що? Приходите за людину, яка 309 з наркотиками? ЄРДР. Закрийте двері. Ви в нас за тих людей, які керували транспортом під дією даних речів? Чи за що? Ні, ваше чесно. За те, що поліція діяла виключно в рамках. Так у нас є відео, все є. Тож, будь ласка, закиньте цю кінопередачу і до побачення. Вон, є адвокат, є. Ну що? Для початку, Сергій Віталійович, ви визнаєте свою позову? Не вичитали, можна, моє пояснення? Ну, цю поему так. Ну, твір. Твір читав. Це головне. З двох частин, як ви зазначали. З трьох, навіть. Для нас головне. Ну, нема чим зайнятися. Чи? Я читаю наказ Департаменту охорони здоров'я. Я бачу. Не визнаєте, так? Не визнаєте. Добре, будь ласка, аргументовано, бо захисник, ви хто пояснює, хто бажання? Ну, письмове пояснення, в принципі, мені довірити можна, Руслан? Будь ласка. Там, якби у нас, ваша честь, є підстави вважати, ну, більше того, вони документально підтверджені в тому, що поліцейським під час спілкування з моїм підзахисним було повністю порушено процедуру. Я, вибачте, вас перебив, ви отримали відео, ви просили від цього? Так, звичайно, може відео. Ви його переглянули? Переглянули. Так, да. Ну, основний момент, на який би ми хотіли звернути увагу суду, це порушення пункту 2, пункту 9 розділу 2 інструкції про порядок огляду, а саме в цьому пункті зазначається, що в разі наявних ознак і відмови, там, да, ну, скажімо, в разі наявних підстав для направлення особи на огляд на стан сп'яніння в закладах охорони здоров'я, такий огляд проводиться в найближчому закладі охорони здоров'я. Як вбачається з протоколу, місце відбувалась, ну, подія власне відбувалась в місті Васильків. Знову ж таки, відповідно до 266-ї КУПАПу, заклади охорони здоров'я, які проводиться огляд, визначаються місцевими державними адміністраціями. Так от, 14 травня 2019 року Департаментом охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації такий перелік медичних закладів був визначений. І, зокрема, в ньому вказується, що в Васильківському районі закладом охорони здоров'я, де проводиться огляд водій на стан сп'яніння, є Васильківська центральна районна лікарня по вулиці Декабристів, 87. Але, як вбачається з матеріалів справи, зокрема з направлення, яке видав поліцейський, чомусь мого підзахисного направляли до Білоцерківської міської лікарні, ваше чи. З яких підстав, не зрозуміло. І загалом... Я перепрошую, перебилось, з даного приводу зазначалося про те, що ми можемо викликати працівника поліції, який сказав на протокол, який перебував той час. Так, ваше чесно. Ставити ми... питання? Ну, без питань. Ну, я ж озвучую свою точку зору. Я просто вам нагадую про це. Так, ми знаємо. Ми б хотіли, ваша честь, викликати і поліцейського, який складав даний протокол по частині 1-130, і допитати... Так. А де пан Сусський? Ну, десь їде з роботи, ми не можемо. Ну, я є. Дивіться, у нас є така обставина, так? Запит ми надіслали прокуратуру за ОРДР. Свідновиті ОРДР – це для вас громаду. Ми висвітлили громада, як ви відстоюєте людину, яка от суспільні правила поведінки підтримується, цей громадянин, де дає наркотичні речовини, є кримінальне провадження, от воно не закрите, воно діюче. От, і бачите, ви громада відстоюєте позицію нормального громадянина в державі, який показує приклад чудовий всім навколо. Ви визнаєте вашу вину, чого захищаєте поліцейську? Я не визнаю свою вину ні в коєму разі. Тобто вони сказали, я вважав, що ну, вони сказали, що мені краще буде зараз відмовитися від проходження експертизи. І я повірив їм, ну, сказали, що хочеш додому поїхати на своєму авто нормально.
Я сказал, что, конечно, да, хочу, чтобы быстрее все закончилось. Ну, в общем-то, поэтому я отказался от прохождения, потому что ехать в Белую Церковь я действительно спешил. И ну, ехать в Белую Церковь я понимал, что мне не очень хочется. Ну, и для того, чтобы просто поехать домой на машине, мне сказали, что так мне даже будет лучше, если я откажусь. Я им ну, поверил, и, в общем-то, поэтому я отказался. И сделал просто все по их рекомендациям. Угу. После этого я просто сел в машину, поехал что домой, действительно, меня отпустили. Я вам хочу. Вивчивши матеріали справи, зокрема протокол, пояснення свідків, ваше щось направлення, відеоматеріал, мною було встановлено дещо дуже цікаве. Зокрема, ваше щось, протокол про дане адміністративне правопорушення, передбачене частиною 1 120 статті, було складено поліцейським Рибченком о 19 годині 00 хвилин. В той же час, якщо ми візьмемо пояснення свідків, які відбирали поліцейські, ми побачимо, що свідків, до особи свідків ми ще дійдемо, що свідків запросили бути присутніми в 19.30. А відеодоказ починається о 19.56. І враховуючи дані обставини ваші честь, в мене є всі підстави вірити моєму захисту, що алгоритм дій поліцейських був наступним. А саме, спочатку швиденько заповнився протокол, підписався, я вважаю, під примусом поліції підписався мені довірити. І потім вже почали оформляти похідні документи. Наступне питання, на яке, як би я вважаю, в першу чергу треба звернути увагу, чому ж, власне, поліцейські направляли мого підзахисного в Білу Церкву? Постає логічне запитання, чому мого довірителя направляли майже за 40 кілометрів в місто Біла Церква? Ми вважаємо дану обставину, це також провокація саме для відмови мого підзахисного від проходження даного обміну. Якщо ми включимо одне з відео, я не пам'ятаю саме яке є було, ми почуємо, що мій довіритель зазначає поліцейським, що давайте розкажемо все, як є. Я не хочу брехати. Це є з перших секунд відео. Ми можемо в цьому пересвідчитися. Давайте зараз спробуємо. Ну добре, і давайте так. Давайте почнемо з ситуації з працівниками поліції, з'ясувати застрою стосовно протоколу і все, що зазначив захисник, що от ви, ваші дії були вчинені. Невідповідна інструкція, невідповідна передачу рекомендацію. Ви скажіть, будь ласка. Так, нас складав його Іван Сергійович, так? Чи хто Іван Сергійович? З приводу зазначених обставин захисником та Сергієм Віталійовичем. Можете пояснити? Сам чого? По часу? По часу, так. От, що протокол складено 19.00, а зазначено 18.45, свідки 19.30, відео 19.50, там. На місці перебувала слідча оперативна група, тобто під час оформлення статті по 309 за виявлення наркотичних речовин. Потім хотів виїхати, я так розумію, під домом, там, де ми стояли, хотів виїхати чоловік. Тобто, і ми, наша машина, його машина трошки вжала руку, тому що він виїхав з двору. Ми провели свій автомобіль, також сказали там чоловіку перепаркувати свій автомобіль. У нього були вміщені ознаки наркотичного сп'яніння. Тобто на камеру йому про... Це в який час? Мова йде про те, що зараз адвокат зазначає, захисник зазначає, що не співпадає день співпадіння часу між складним протоколом і бодікамерою. Складання протоколу – це я почав писати протокол у такій-то годині в процесі оформлення матеріалів, тобто було проведено при свідках, водій відмовився в процесі оформлення. Тобто протокол я почав писати у такій даті, трошки пізніше, через хвилин 10, була проведена вже при свідках процедура те, що водій відмовився. Іван Сергійович, підійдіть, будь ласка. Є відео. Ось відео зазначено 19.56. У нас протокол, який вам складний початок, 19.00. Адвокат зазначає про те, що є так великий проміжок часу пройшов. З 19.00 до 19.56, де от годину часу, що відбувалося за цю годину часу? Як так вийшло, що в 19 годині ви починаєте складати протокол, а надаючи бодікамеру, це 19.56? Просто що протокол я почав складати по 19 годині. Ось. Перед тим я неоднократно ви запитували, чи буде він проходити огляд на стан наркотичного сп'яніння. І я думав, що на той час у мене була бодікамера, у мене мого колеги, також дві бодікамери у нас було. Я думав, що бодікамера записує. Тобто
Я вже запитував при свідках, звісно, що чи буде тобі проходити огляд на стан наркотичного сп'яніння, тому що бодікамера записала, потім я сів і почав складати протокол згідно цього адміністративного правопорушення. Потім я подивився бодікамеру і дивився, вона не записала, тобто бодікамера була несправна. Тобто. І ми проводили даний огляд ще раз, тобто на іншу бодікамеру, і звісно, через якийсь проміжок часу, 19.50, це вийшло. Згідно наказу, ми маємо вже 2 години на дані ті. З моменту виявлення ознак, ми кажемо, добре, ми перебували всі автомобілі, але також там стояв автомобіль даного громадянина. Ми до нього так дешевсько попросили, можете, будь ласка, перепаркувати автомобіль, щоб людина виїхала. Він перепаркував. Але так як під час оформлення наркотичних речовин, те, що ми його знайшли, в нього були помічені ознаки наркотичного сп'яніння. Йому було запропоновано пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння. Так, все, будь ласка. Тобто ви його не зупиняли за порушення правил дорожнього руху? Ні, ми його зупиняли, але він при нас керував транспорт, не нас, він переставив автомобіль. Ну, бачите, він зазначав, що в нього котив. Ну, він каже, що котив, хоча цього факту насправді не було, це прикрив. А хто за рулем був кому? Це прикрив. Ну, я взагалі би не керував, просто на пару метрів це потрібно було відкатити. Ну, бачите, ну, свою невинуватість повинен доводити не мій підзахисник, а саме поліція. На рахунок просто репліку з вашого дозволу того, що нібито зв'язались з поліцейськими, не працювали лікарні. Ну, по такому принципу можна було сказати, що в Білій Церкві не проводилось, можна було в Київ повезти. Ну, шановні, є наказ Департаменту охорони здоров'я, в якому чітко визначено, що Василькові проводиться. Це я вважаю доказ. Чим ви можете підтвердити просто не словами, що не проводився огляд? Ну, я вважаю, це не належить. Тобто зараз можемо зателефонувати відділ поліції Василькова. Та зараз нас не цікавить. Обставина мала місце місяць тому. Я думаю, вони вам даже офіційний запит, якщо ви зробите, вони вам скажуть, що на протязі року вони не проводять. На протязі року вони не проводять. Будь ласка, ви що? Присядьте. Будь ласка, скажіть, будь ласка, а на місці ви пропонували прийти даний огляд? На стан наркотичного сп'яніння на місці? Так. Яким чином? Це передбачено 266-й КУпАП. Що огляд на стан сп'яніння не компенсовано? Не мали технічної можливості. Тобто не пропонували? Водій було запропонував в загальному пройти огляд. На місці пропонували чи не пропонували? Він пропонував і на місці, і прийшов. Для якого ви на місці пропонували? Не було, такі тести не проводяться на місці. Йому пропонували загально пройти огляд. Ну, а як 266 стаття? Ви знаєте, що робиться? Немає технічної можливості. Тобто не було технічної можливості на місці, правильно? Водій не наполягав на тому, що він хоче пройти на місці. Ну, чому ви мені пропонували? Ми пропонували, водій відмовився в загальному проходити будь-який тест на стан наркотичного сп'яніння. Кому вже поїдемо проходити? Водій відмовився проходити будь-який тест. Добре. Тепер на рахунок того, що пояснення свідків, пояснення, які відбирали ви, зазначають, що ви їх запросили в 19.30. 19.00 складений протокол. Чекайте, ви ж чужі, якщо поліція сказав, що вони почали складати протокол по 19.00. Тобто ви ж наперед знали, що він відмовиться, так? Ні, ми до нього до того запитували. До свідків я підписав його машину. Тобто, а якби він погодився, ваше чи? Я пояснив. Що тоді з протоколом робити? Скасовується. Дивіться, можна я поясню? Але чекайте, що питання є у вас? На рахунок свідка, у котрій годині все-таки був запрошений свідок. Ну, пояснення визначено 19.30. Це вірний час? Я не пам'ятаю точно годину запрошено. Ну, пояснення, коли поліцейські відправили. Це... Не я буду пояснювати. Добре. Питання. Добре, пояснення В'ячеслава. Віталій В'ячеслав, перепрошую. Так. Да. Станом приводу можете пояснити, чому так сталося, що у нас різниця в часі по свідках, по запрошенню свідків, тому що Іван Сергійович почав складати протокол 19 годині, а свідки з'явилися тільки 19.30. Ну так, він же ж пояснив, що були просто камера не включена була, як свідки. Свідки були запрошені раніше. Ну як раніше, то виходить пояснення неправильно зазнати? Ні, дивіться, огляд за сусідки проводиться на камері. Свідки означають, що ви їх запросили в 19.30. А огляд проводиться в скільки? В 19.50 на камері. Так це через годину. Через 19.30 запрошено, 19.50 огляд, через 20 годин. 19.00 початок складання протоколу, ви чуєте? Напевно, протокол повинен складатися 19.00. Так. Тобто, ви зазначаєте, що о 18.45 керував транспортним засобом з явним наркотичним сп'янінням. Розумієте, в чому суть хронології подій?
що враховуючи, що 18.45 він керував, виявив, чи зупинили, чи виявили, так, не знову ж таки, підійшли до водія, з'ясували з нього обставини того, що чи він, у вас є підозра на те, що він перебуває в стані там якогось алкоголю чи наркотичного сп'яніння. Друге, ви запропонували йому пройти тест на алкоголь чи на наркотичне сп'яніння. Не маєте технічної можливості на місці це зробити. Запропонували йому пройти, він відмовився. Тобто запросили свідків, перепитали, чи відмовляється він, чи не відмовляється, і відповідно складаєте протокол. А у вас виходить, що ви протокол почали складати до того, розумієте, чому? У вас відправна точка в годинах 19.00. У вас питання, у вас бодікамери години відповідають чи ні? Час? Бо є такі обставини, що коли камера година плюс не відповідає, тому виникають такі от непорозуміння. У нас всі документи направлені, виписані знову ж таки, о 19 годині. Так, до речі. Ну то як? Ну, бодікамери складають, як о 19 годині виписують. Ну, вже я помилився в поясненні. Ну, в нас і помилився. Це ж не в протоколі я помилився ще. Ну, так. Питання заключається, ви зрозумієте в чому? Питання заключається в тому, що у нас різниця в годину часу. Це 2.74. Зрозумієте? Зрозумію, протокол складений 19.00, направлення написане 19.00. А пояснення свідків 19.30. Угу. А відео 19.50. Тобто питання стоїть виключно в тому, що як так могло бути, в принципі, що протоколи направлені вже складені, а свідки тільки потім через півгодини надають пояснення. А ще через півгодини взагалі йде фіксація відео з приводу відмови і всього іншого. Ваша честь, я ж вам пояснив, що я вже запитав, я на камеру при свідках проводив дане. Ви підтверджуєте, що камера на камеру ви записували вже після складання цих матеріалів через те, що перший раз записав. Тобто законність взагалі діалогу поліцейських з моїм підзахисним, вона абсолютно нічим не обґрунтована. Нам так само не зрозуміло, я ж просто не хочу ставити хлопцям юридичне становище не запитувати про поверхневу перевірку, з якою метою. Тому що тут ми бачимо, стояла машина, заважали від'їхати, тут вже була поверхнева перевірка, машини не було. Основні акценти, на що я хотів би звернути увагу. Самої зупинки не було. Відео зупинки немає. Підтвердження того, що він керував в момент спілкування з поліцейськими, немає. Щодо ознак і направлень. Направлення виписано порушення інструкції не до найближчого закладу охорони здоров'я. На підтвердження тих обставин, що Васильковій на той момент не проводились огляди, поліцейські, на жаль чи на щастя, до нас не надали. Щодо свідків. Ну, як відомо, свідками не можуть бути особи, зацікавленості яких виникає все. Тут же ж ми маємо свідка, якого на прохання самих поліцейських запрошує його друг. Ну, тому що свідок сам підтвердив, що до нього зателефонував Сергій і попросив його прийти. А Сергія про це попросили поліцейські. Коли? Під час складання протоколу? Вже під час складання протоколу, коли він повернувся до нього. Я думаю, в суді. Ми ж говоримо про місце, як ми складали інфоправу. Знову ж таки, вибірковість наданого відео. У трьох поліцейських камера працювала 3 хвилини. Коли ми знаємо, що спілкування тривало більш понад годину. І знову ж таки вибіркове відео з тими моментами, які якраз спрямовані на обвинувачення мого підзахисника. На початку одного з відео ми чуємо, що мій підзахисний намагався поліцейський переконати в тому, що говорити неправду він не хоче. Знову ж таки, під час дачі показів свідок підтвердив, що були деякі домовленості між моїм довірителем і поліцейським. На місці, як самі поліцейські підтвердили, як це передбачає приклад 566 КУПА, із-за відсутності технічної можливості, вони йому не пропонували протоколи. Направляли чи з невідомих причин до білої церкви. Докази між собою, які надані в матеріалах справи, зокрема пояснення свідки, відеодокази, протокол і направлення, вони не узгоджуються по часу. І це, ми вважаємо, говорить про те, що адмінпротокол був виписаний задовго до того, як були, власне, запрошені самі свідки, як, власне, пропонувалось пройти огляд. Тому, враховуючи все вище наведення,
Керуючись частиною першої статті 247, я прошу закрити провадження у справі в зв'язку з відсутністю діяв мого довірителя складу Мінправопорушення. Перше питання до вас, скажіть, будь ласка, до фінального швидкого. Так. Чому Сергій Віталійович не сам не прийшов свідчення згідно конструкції в межах 3 годин? Ну, ваша честь, конструкція, вона поширюється на працівників поліції і на працівників закладів охорони здоров'я. Хвилиночку, так особа має право самовільно їхати на він не знав цього. Не знав. Це не його обов'язок, це його право. Наступне питання. Наш свідок, який, в принципі, зацікавлений особа, може вважати і так, Сергій Віталійович, це його друг, зазначив, що під відеокамеру, з Анастасією Віталійовною і його дівчиною, а Сергій Віталійович відмовився. Нас включилися, він так підтвердився. Відмовився і але ж він не підтвердив те, що це відео було, скажімо так, постановочне і задовго до нього було. Він не підтвердив. Його було запитано. Його було за оголошено. Ми цей відеоматеріал бачили. Він може спростовувати. Хто? Йому було оголошено фабулу протоколу і зазначено про те, що. Що було складно, що було прописано в протоколі. І зазначив, що Лодій відмовився просити до свідків. Тобто вас, пан Олександр та Анастасії. Це відповідає дійсності. Свідок зазначив так. Є у нас запис технічний. Але він також багато чого зазначив. Зокрема, що спочатку він підписував протокол, пояснення, а потім тільки відбувалась пропозиція на камеру. Ну так, якщо пропозицію здійснили Сергій Віталійович, була здійснена пропозиція. Він відмовився, не працювала відеокамера. Ну звідки ми це можемо, секундочку, звідки ми можемо це знати? Це слова поліцейських, які абсолютно нічим не аргументовані. Так, а свідок ваш друг, вашого підзахисного, він як? Теж слова? Так він же ж алгоритм назвав, підписав протокол, пояснення, а потім тільки почали пропонувати. А нам нічого це слова не? Так якщо це не відповідає дійсності, чи це неправда, чи ще щось, то навіщо свідку це робити? Свідок може означати, що підпізніше тут друг стоїть. Ваша честь, як ви собі це уявляєте? Стоїть три кремезних чоловіка в формі, вночі. Ну ми ж знаємо, ви бачите, вони в суді ледь говорять, да? І свідок, і мій довіритель. А виявляєте, коли немає ні адвоката, нікого, як відбувалось тоді. Добре, чому хай поліцейський пояснює, чому вся розмова не фіксувалася від початку і до кінця? Ну чому? Ну скажіть, поліцейський, ви вже сказали, що технічно насправді було б на трьох камерах. Це було на три камери, було лише дві камери. Ну, дві камери. І ми фіксували три хвилини, все одна все зафіксувалося. Ні, по цьому по адмін, так, по криміналу я вам не можу сказати. Добре. Там же ж ізначально було ще відео, яке надали в рамках кримінального провадження. Ви записували відмову. Чому ви не пояснили свідку? Що от такі от ознаки, не перевірили ознаки, не ознайомились з протоколом. Як не ознайомились, він ставив підпис в кінці протоколу. На відео, чого ви цього не зробили? От чого? Що вам заважало зробити це на відео? Поясніть мені, будь ласка. Що вам заважало? Я говорю, я ще раз скажу, була технічна несправність, особу колегістка. Так ви ж почали знімати. Звичайно. Ну, чому ви на відео не роз'яснили 63 статтю? Не пояснили, що ви на місці не можете прийти? Паралельно, от, рамка кримінального провадження, ми опитували, можете в мене мої пояснення подивитися. Я опитував свідків, понятих, яких було залучено. І це все воно в кашу змішалося. Одні свідки, другі свідки. Чесно, я навіть не пам'ятаю, що його, кого було залучено. У нас на лице явне порушення процедури направлення. На місці за технічних можливостей самі поліцейські не пропонували. Як це не пропонували? Що так, ви... Вони ж самі сказали, що на місці не пропонували пройти огляд. Я говорю про огляд на місці. А на місці на місці наркотичний органи стати. Як це може мені могли пройти? Можливо, а 266 стаття нам що говорить? Не можливо відбирати кров, скажіть, будь ласка, на місці. Ну так питання відсутності технічної можливості це проблема мого підзахисного чи проблема поліцейських? Далі похоже. Ботези між собою у нас не узгоджуються. Ні по часу, ні по показах свідків. І спочатку вони говорили, поліцейські мають на увазі, що заважав комусь виїхати, як з'ясувалось, нікому не заважало. Чого може піднятися, може піднятися, там дві машини, не можуть розуміти. Чого цього виїхати немає? Ви можете пояснити? У вас немає? У вас відеореєстратор є на автомобілі, чи немає? То працює, то не працює. Ну, yes. Все, хто yes. працює, то не працює, а ну, зрештою людина може бути притягнута до відповідальності і позбавлена права на рік керування. Ви повинні це усвідомлювати, що ваше там помилились, там не працює, може зіпсувати життя людині. Ви це розумієте чи ні? Життя? Чому? Я, по-моєму, думаю, що людина, яка в стані наркотичного сп'яніння керує, може. Вона поки що це не доведено. Що він... Та не доведено, звісно не доведено, як він сам каже, що я позавчора зробив затяжку. А скільки виходить з крові, то подивіться таблицю. Це ж в вільному доступі. Google в помочь, подивіться. В
трьох ви не змогли нормально скласти один матеріал. Ви порушили. Я вам ще раз у таблицю подивіться, скільки виходять наркотичні засоби з організму. Не день, не два марихуана виходить. Наша позиція в тому, що процедура направлена була порушена з боку поліцейських. І на це у нас є чіткий доказ. Ви зараз щас ще якісь щось все? Наверное, да, пожалуй, все. Ну, я хотел просто сказать, что... Мам, еще одно питание, пока я туда. Полицейский, вы признаете, что вы порушили процедуру? Чи не признаете? Нет, нет. Тобто вы означаете, что порушили процедуру виключно в час? Ні, не виключно в час. Спочатку склався протокол. А чого це ви в час? І це в самому алгоритмі. Протокол, потім нібито питали свідків, вже оформили це, а потім тільки почали пропонувати на камеру. Процедура щодо місця направлення. Не до найближчого ну, направлення, а до найзручнішого ваше чисто. На місці не пропонували. Можливість технічна, не технічна, це водія не цікавить. Кодекс України про адмінправопорушення чітко визначає, проходиться на місці, а тільки потім. Добре, ще одне запитання. Направлення, так? Звичайно. Хто направив, хто доставив його в лікарню? Доставляли ми. Ви в лікарню доставили? Звичайно. Доставили б. Ні, секундочку. А чому направлено написано, що поліцейського закладу охорони здоров'я доставив такий-то поліцейський? Це може бути. Ні, я не можу. Ну я ж не читав, я не дивився. Якщо я составляю, дивіться, якщо я складаю, то я можу за свої документи відповідати. Жицький. У нас направлення зазначено, що особу на вулицю закладу охорони здоров'я доставив поліцейський. Він це Білоцерка, старший санкцій Жицький РВ. Ви доставляли його до... Я його не доставляв, я написав направлення. І написав, ким було написано направлення. Потім людина відмовилася. Направлення ж до адмінматеріалів. Ну, подається. А що ви тут? Що тут тут? Що ж? Ні, я подивився. Якщо не так, зазначено, що ви його доставили. Конкретно ви доставили. Направлені зазначено про те, що ви його доставили. Тобто результатів огляду немає, але зазначено, що особа на огляду закладу охорони здоров'я доставив поліцейський. Це фактично доставка була чи ні? Та не було доставки, просто підписано направлення. Зразу написали направлення. Потім людина відмовила. Проходить. Хто виписав? Ну так питання теж направили свідку, чого він підписав. Чого ви написали, що ви його доставили? Я там підписав, хто написав це направлення. Можна зачитати, що написано? Що почитати? Та я знаю, на що мені читати. Що? А я, ну так, направлення я бачу, що написано. Номінування закладу охорони здоров'я, Десятинська міська лікарня номер 4. 19.11.19 року, 15.00, номер хвилин, тисячник у батьків, Ісус Пісарій Віталійович. Ну, з третього року народження, розвили часово товариство, Надії, вулиця, Президент 4, особу встановлену права водія та кіпа. В результаті ворог правильно поліцейським виявлено ознаки сп'яніння, природна бідність, звужені зіниці, як тіло, вони реагують на світло, сповідність мови. Огляд проводився за допомогою немає, результати огляду відсутні. Серія ТХ та номер такий-то протоколу, якого стану поліцейським. Особу на заклад, на оклад огляду закладу охорони здоров'я доставив поліцейський в місті біля церкви сержант Жицький. І все. Так, ми вважаємо даних помилок, так званих, і описок вже, ну, в кожному документі у нас помилки виписані. В кожному. У відео у нас так, в чатниці викладає. Взяти будь-який документ, пояснення свідків, направлення, протокол, скрізь помилки. Ну, як зазначає. Ну, я розумію, що це зроблено свідомо, і так воно і було насправді. А навіщо? А чому воно свідомо? Направлення давно ж підписувалося. Проекція не знаю. Хто його направляє? Кажете, свідомо. Направлення должно підписуватися. Хто направляє? Ви розумієте, що ви домову? Або що? Ну я не розумію, що. Зазначено, що ви доставили в лікарню. Це не писав не я, не суд. Я підписав направлення своє. Що я направляв людину. Людина відмовилася. Ну вам суд зачитав. А, чекайте, ви направлення писали до 19 годині чи що?
да? Я на це вже акцентував увагу, ну, що одночасно у нас і протокол, і направлення, все у нас дві руки писали. Ви направлення 19 минут складали? Ну, так не знаєш, що у вас направлення. Ну, так. Да. Одночасно з протоколом? Ну, я ж протокол не писав. Давайте перепишу, що ви зробили. На фармі писав протокол, я направлений. У нас є 62 стаття Конституції України. Усі невідповідності, неточності. Бік мого підзахисту. Якось, ну, мені здається, це моя суб'єктивна точка зору. Для трьох офіцерів, дорослих чоловіків, говорити, я не знаю, я не складав, чого так помилка, це не працювало. Ну, дуже всього багато. Якби це була одна помилка. Що ж на помилку? Що де в вас написано направлення і протокол? Це помилка? Це не мені вирішувати. Є мова йде про те, що в 19-й годині ви там складаєте направлення. Так. А відповідно до відео, яке ви долучаєте, в 19.56, ну, з певним часу вже майже в годину, а людина здійснює відмову від проходження. Розумієте? Ну, це, ну, це направлення могло бути написано вами вже після відмови, ну, о 20-й годині, о 20.15. Розумієте, що немає? Ну, зрозуміло. А у вас, вас, виходить, складені документи передчасно, тобто час складання вами документів, він передує свідченням свідків, передує відмові, всьому передує, розумієте? Ну, з бодікамери якісь технічні складаються. Ну, як воно навіть десь? На ход справи, я не можу десь зробити. Йому запитували, камера просто не була включена. Все, все запропонував. Потім ще раз запитали, коли вже камера... Пан Кардоня сам підтвердив, що він приїхав до того під'їзду сам. І тим паче, що при нас він від'їжджав, саме все бачив. І свідок теж повідомив, що разом приїхав. Шановно, оформлю його туретом, протокол приїхав. От поясні написали письмові, чому вони, чому ці відповідні? Ну, ваша честь, ну, у нас ж є, ну, і позиція ЄСПЧ у справі Малафеєва, ну, суд не вправить самостійно шукати помилки і стимулювати їх виправити. Ну, тобто вчинювати дії, які спрямовані на усилення, скажімо так, обвинувачення в бік мого підзахисту. Вони подали, їх часу для цього було дуже, як думаю, багато. А зараз вийде, що якщо ми відправимо до опрацювання, це ми просто дамо можливість привести у відповідність їхнім показам ті документи і знову ж таки надати можливість оформити і притягти до відповідальності мови. Три поліцейських не могли за вечір скласти нормальний обмін матеріалу. Я вам хочу, аби за вечір було складено. Мені не хочете, я вам ще раз кажу, відпрацювати. Ну, чого? Ну, мені, ну, він мені хоче, я не хочу. Ні, я вам просто розкажу, чому помилка могла навіть бути. Два понятих сюди, два понятих паралельно. Ми відбираємо пояснення в одного понятого в рамках кримінального права. Я нічого, я дивіться. Якщо воно суттєво, так, тоді... Я вважаю, що воно не суттєво, бо в адмінпротоколу немає ніяких помилок. Є пояснення, так, я згоден, що там, може, помилково писали. В тому сенсі, розумієте, що не відповідає дійсності час. Складання протоколу та фіксації самого порушення. Тобто протокол фіксується, фіксує порушення особи, правильно? Ви фіксуєте порушення особи протоколом в 19 годині, а надаєте на підтвердження бодікамеру, яка фіксує дане через годину. Розумієте? Це я розумію. Закривається протокол стану сьогодні. Маєте право на працівно скарження. Ну, всі сторони, прошу. Дякую. Дякую вам. Давайте майка. Це направо. Це наша направо. Це побачення.